Виставки до Дня гідності. Дві експозиції сьогодні відкрили в конгрес-центрі СумДУ. Перша – це роботи київського художника Матвія Вейсберга. Друга – фотопроект «Ми живі» від підлітків із окупованих Мар'їнки і Красногорівки. На виставках була наша Тетяна Юхта. Хтось із великих сказав, що навіть страшніше, що було зроблено в світі, це зроблено завдяки байдужим людям. Тому революція перша і друга – це традиція небайдужості. Небайдужості до себе, небайдужості до оточуючих, небайдужості до своєї країни. В цих роботах якраз відчувається оцей дух того часу, той періоду київського часу, коли це все сталося. От, дуже талановито і цікаво. Зачіпає його творче бачення процесу, який він наблюдав, і був він учасником цих подій, мабуть. Я там був, я там ходив, я врешті-решт художник. І я просто відчув, що я повинен це зробити, і все. Я це зробив. Робив протягом там 40 діб. Коли я побачив ці події на власні очі, то я зрозумів, що це дуже, дуже доречно буде таким чином зробити. Не якусь велику одну роботу, да, а я взагалі не думав, що я взагалі щось буду робити. Усього в експозиції «Стіна» представлено 28 картин. Приглянути їх тут можна буде до 2 грудня. В іншому залі також представлені фотографії підлітків з прифронтових територій. Їх можна буде переглянути також протягом 2 тижнів. Ми хотіли висказатися через фотографії, тому що словами не завжди можна сказати те, що знаходиться в душі. Фотографії для мене – це великий антистрес, це якби займатися, розслаблятися. Я не можу нічим другим займатися, коли я нервничаю, я одразу беру фотоапарат і йду одразу все фоткати підряд. Виставка об'єднала роботи 8 підлітків, які є студентами медіа-центру Мар'їнки Красногорівки. Собственно, вони звернулися до фонду «Діти дітям» для того, щоб зрозуміти, як цей проєкт представити в Україні і провести його по містам. Тож наша ціль – показати, чим займаються діти в прифронтовій зоні. Тетяна Юхта, Владислав Бурнаков. На часі новини.